Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Добрий день! Дай Боже всім мира і благословення. Яка позиція православної журналістики відносно нинішніх проблем і правової ситуації? Ми увидели, що в Україні якби заново родилася православна журналістика. Но просто коли років 20 назад ми тут в Закарпатті, в тому числі і я, організував газету «Русинська родина», «Християнська родина», організували ми газету «Подкарпатська Русь» і другий «Живое Слово», а також ми говорили про різні важні речі, то многі із українських православних журналістів казали, а може священникові і не мусай на то говорити, на то є світські журналісти, священник знайде собі молитися. Колись так мені і сказали в обласній раді, я був депутатом обласної ради, що, мов, нащо йти священникові в депутати, найби він молився. Хоча то казав доктор мені, а я казав, що священник у обласній раді є один, а докторів 10. Може би ви пішли скорше людей лікувати, чим сидіти в обласній раді. Улыбнулись мися, но тоді православна журналістика навіть обізвала таких людей політичною. Тобто люди, які бачили, що треба відстоювати права. Права ні держава, ні власті ніколи людям просто так не дадуть. Право своє треба відстоювати. І ми це порозуміли. Тепер це порозуміла і наша православна українська журналістика. Тепер уже всі казали, як важливо, щоб на кожній парафії співпрацювали з церквою громадські організації. А у нас тут в Закарпаттю давно, ми вже порядка 30 років організовуємо різні організації, товариства по різним направленням, історичним, культурним, духовним, лінгвістичним, в тому числі і церковним. Наше в Закарпаттю, Закарпатське Подкарпато-Русинське общество імені Кирила і Мефодія фактично завжди займалося і защитою прав віруючих людей. Но тоді, років 20 назад і років 10 назад, коли мене і судили, многі з українських православних журналістів не довіряли мені, казали, що може не треба. Тепер усі повіли, ми тепер зрозуміли, ви тоді то предвиділи, а ми то осознали тепер. Так що вітаю і всеукраїнську православну журналістику, яка підняла свій голос на защиту церкви, прав і свобод людини. Ми ніколи не могли, і, мабуть, і вони, ті журналісти, не могли предвидіти, що прийде час, коли появляться в Україні нові Юліан-отступники, коли перві лица в країні починають давати команду громити церкву, закривати, знімати з реєстрації, за нарушення права одного віруючого Європейський суд по правам чоловіка штрафував Україну за одного, а той за 20 мільйонів людей вдруг рішили ті права нарушити, і той свою місію і зробила своя православна журналістика. Зокрема, хочу відмітити, перший козацький журнал і канал оказався на висоті об'єктивної інформації і дуже виваженої такої лінгвістичної текстовки. Бог у помощь усім нашим православним журналістам, котрі у своїх статтях ніде не зазіхали, як кажуть українці, на права другої релігії, но взялися за роботу сохраняти права своїх людей, котрі зачастую прості віруючі, вони беззащитні перед групами людей молодих у масках, говорять, що то, можливо, навіть і спецслужби їх фінансують і готують. Що може простий чоловік, проста жінка в селі робити проти такого дурила двометрового в масці, котрий б'є, а потім утікать, а його міліція не бирає. І тепер все помінялося. Ми віримо. Многі казали, уже світ після карантину уже такий не буде. Ми, православні, підтверджуємо, да,
уже світ такий не буде, уже і православні уж такими не будуть, щоб так легко казали, ну, бийте нас, ми помовчимо. Тепер уже дали голос на защиту. Це не значить, що ми ся боїмо гонєній, але ми кажемо, вони на пустому місці появилися. Наша закарпатська православна журналістика теж великолепно виконує свою місію, наші епархіальні сайти, віддільні сайти. Ну і я б відмітив наші культурницькі сайти. Наша передача телевізійна «Русинська родина» перекочувала в інтернет. І якщо вона має 20 минут на тиждень, наприклад, пару раз, то в інтернеті вони молодці. У 100 раз більшу інформацію і активність проявили. Много їм і благає літа. На цьому завершуємо нашу програму «Живий русинський язик». З вами була Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій Сидор. Будьте здорові! З Богом святим!